Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. І зараз будемо говорити про чи не найгарячішу тему сьогоднішнього дня – це вибухи в Криму. З нами Дмитро Золотухін. Він є очільником Інституту постінформаційного суспільства. Пане Дмитре, доброго дня. Чи маєте відомості по Джанкою, що там сталося? Ну, так само, як і всі, знову ж таки, з відкритих джерел ще офіційних коментарів не було. Однак, на мій погляд, це дуже хороший сценарій в будь-якому разі для нас. От якщо, я зазвичай кажу, що ситуація з вагнерівцями і те, що, на превеликий жаль, в Україні відбулося з історії з вагнерівцями, за який би кінець цієї історії ти не взяв, вона досить токсична. Тому що треба розбиратися, насправді, ну, хто несе відповідальність за цей конкретний напрямок роботи. І там, за що не візьмешся, все є токсичним. В історії з Кримом, яка б інтерпретація, і що б ми не сказали, чи це хаймарси, чи це артилерія, чи це Грім-2, чи це якась диверсія, чи це там хтось курив знову, там, чи кинув недопалок. В будь-якому разі це на користь Україні. Зараз в інформаційному просторі російському відбувається чергова істерика, розповсюджуються різні версії того, що відбулося. Я бачив здебільшого повідомлення про саме диверсію, про те, що є диверсанти, які прийшли на територію Криму, власне, і так само про диверсії говорять в ФСБ, про диверсії в Курській області, які відбулися там, здається, підрив лінії електропередач перед атомною електростанцією. Чим це є цікаво? Справа в тому, що є різниця між артилерійськими і ракетними ударами та диверсією. Якщо це є диверсія, то це українські диверсанти прийшли, це підірвали. Оскільки в Російській Федерації немає воєнного стану, немає війни, вони ж спецоперація ведеться на території України виключно, то все, що відбувається всередині країни, за все це несе відповідальність ФСБ, Федеральна служба безпеки Росії. Тобто, це значить, прощолкали пограничники, тому що прикордонники російські, вони підпорядковані ФСБ. Це прощолкали контррозвідники ФСБ, тобто вся повнота відповідальності за такі провали лежить на ФСБ. З іншого боку, якщо це є ракетні удари, якщо це артилерійські удари, то вся відповідальність лежить на плечах керівників протиповітряної оборони, ППО Росії. А це вже сфера відання Шойгу. І зараз ці люди всі ці історії перекидують один одному як таку гаряченьку картоплинку для того, щоб не нести відповідальність. Відповідно, різні медіа, які підпорядковані і працюють, наприклад, з ГРУ російським або з ФСБ, вони так відповідно і розповідають. Якщо вони пов'язані з ФСБ, вони кажуть, що ні-ні-ні, це були там якісь обстріли. Тобто, звертайте, проблеми не наші, звертайтеся до Шойгу, це він мав перехопити всі ці ракети, безпілотники, артилерійські снаряди, будь-що. Тобто, це проблема Міноборони, проблема військ. Інша частина джерел каже, ні-ні-ні, це була диверсійна операція, це диверсанти, а якщо це диверсанти, то питайте в ФСБ, тому що ну, ми ж воюємо, ми ж не слідкуємо за кордоном за тим, що відбувається всередині держави. А Крим, це ж вважається, що в Росії вважається, що це російська територія, відповідно, ФСБ несе за це відповідальність. І от саме на цьому стику я вважаю, що нам вигідна і та, і інша сторона, тому що вони там один одного джеруть, дай Боже, скоро, будуть один на одного прикладати цю відповідальність. Тобто, за великим рахунком, мені все одно, яким чином Збройні Сили України це здійснили. Велика подяка нашим Збройним Силам і Головнокомандуючу Залужному за те, що це трапилось. А як вже саме, і на кого навісити медальки, нехай це вирішує Валерій Федорович, дай йому Бог здоров'я. Знаєте, я не військовий експерт, але вибухи в декількох місцях, невже могли дійсно так багато диверсантів в Криму працювати і ФСБ їх прохлопати, так би мовити? Може і таке бути. Ми ж не знаємо, які в нас. У нас дуже сильні українські диверсанти. Тому вони ще й до Урала дійдуть. Чому Україна не бере відповідальності на себе за ці удари? Адже це було б такий удар по репутації Росії, знаєте?
Я не бачу в цьому сенсу. Ми, власне, з вами про це вільно розмовляємо. Я не бачу сенсу брати на себе відповідальність з боку державних органів бодай за щось. Тобто це не питання взагалі в воєнний час сказати, що ми зробили, а що не зробили. Я думаю, що є сумнівна користь від того, що ми будемо пишатися тим, що ось Міністерство оборони або Офіс Президента визнали, що ми нанесли цей удар. Я не вважаю, що це в період воєнного часу є доцільним, тому що є таке поняття, як туман війни. Я дуже часто зараз це пояснюю журналістам. Туман війни, власне, це поняття російських авторів, які багато писали про військову децепцію, про дезінформацію. Децепція – це введення супротивника в оману. Іншими словами, військовий термін «туман війни» означає, що чим більше невизначеності навколо якихось фактів, пов'язаних з військовими бойовими діями, тим краще є для нас, тим краще є для ЗСУ. Тому мені, ще раз підкреслюю, абсолютно все одно, що там насправді відбулося, навіть якщо там все ж таки одночасно в великій чисельності місць хтось почав синхронно і хором кидати недопалки, аж доки вони не попадуть нам снаряди і боєприпаси. Мене це не обходить, нехай, якщо це недопалки, нехай будуть недопалки. Суть феномену туману війни полягає в тому, що ми воюємо не тільки конкретною зброєю, не тільки конкретними ударами, диверсіями або безпілотниками, або і ракетним ударом, а ми також воюємо невизначеністю. І чим невизначеності більше, чим більше ми можемо керувати цією невизначеністю, керувати хаосом, тим краще наші позиції у війні з Росією. Саме тому я вважаю, що немає сенсу щось визнавати і докопуватися там до істини. На даний момент це нас не цікавить. Мене принаймні. На сам кінець останнє запитання. Чи ми можемо так вважати, хоч прогнози, звичайно, справа невдячна, що ЗСУ просто вже готують купальний пляжний сезон на наступний рік в Криму? Ви знаєте, я скептично ставлюся до будь-яких оптимістичних прогнозів. Я б не хотів би казати, що ми там будемо мочити сапоги і берці в Чорному морі, тому що це якраз справа, якою люблять займатися російські пропагандисти. Я вважаю, що ця боротьба, яку ми ведемо за нашу незалежність і за те, щоб Росії не існувало в такому вигляді, як вона є зараз, це робота на довгі і довгі роки. Я хочу, щоб ми усі налаштовувалися, що це дуже-дуже-дуже тривалий термін. І не треба тішити себе думками, що ось-ось-ось треба потерпіти, і ось далі все буде. Це дуже небезпечна така пастка, в яку психіка наша нас заманює, тому що всі втомлюються, всім дуже важко, і хотілося б ось хоча б собі намалювати якусь картиночку, яка ось-ось-ось вже настане. Для мене, з моєї точки зору, це дуже небезпечна пастка нашої психіки, яка може зіграти проти нас. Тому нехай краще це для нас буде сюрпризом. Нехай, коли це станеться, і ми не будемо очікувати, що ось-ось-ось, нехай наша перемога буде для нас сюрпризом. Не треба її, треба робити все можливе для її настання, якнайшвидше, але треба настроювати себе, що робота ця довга, і вона не закінчиться ні в цьому році, ні в наступному. Я себе налаштовую, що вона, можливо, не закінчиться і впродовж решти мого життя. Тому що моя перемога настане тоді, коли Росія буде розділена, розвалена і перетвориться на справжню федерацію чи конфедерацію держав, чи якихось конфедеративних утворень. Тому що очевидно, що політична адженда, яка говорить, що вінцем нашої перемоги буде вигнання ворога за межі українських кордонів, чинних на 1991 рік. Це політична традиція. Для мене настане тільки тоді, коли Росія перестане існувати. А це дуже довго і дуже важко. Дякую за розмову. Єдине, що мені здається, що зараз ми всі маємо себе настроювати і розуміти, що оці прильоти по Криму, так, цей сезон бавовни буде тривати часто і довго.
будемо сподіватися, що все буде йти за планом, який є в Генеральному штабі Збройних сил України. Дуже дякую вам за розмову.